Привіт! Пам'ятаєте Скубіду? Той самий веселий і чудовий мультик, який я вперше побачив в першому класі по телевізору на ТЕТ. Він був прикольний і відклався таким в моїй пам'яті. Раптово HBO Max вирішили зробити перезапуск мультсеріалу про команду Скубіду. Викинули надче самого Скубі. Тепер пісня з старого інтро звучить більш ніж доречно. Зробили головною героїною Велму, поміняли расу половині героїв, навалили повісточки з Твіттера і цікаво, що могло б піти не так. Наробили так нормально шуму стосовно цієї вибрикеньки, і це можна вважати моєю спробую застрибнути на шакалячий експрес. Але дивлячись, наскільки оперативно я роблю відео, стає зрозуміло, що за хайпом я не женуся, а весь мій канал – один великий постіронічний жарт. Не такий поганий, як Велма, принаймні. Стартує дійство з того, що Велма Дінклі представляє себе і одразу ж показує, що вона самосвідома, прогресивна, сильна та незалежна жінка. Переносимось в жіночу роздягалку, де Дафна, яка тут стала азіаткою, йде митися і розганяє тему з тим, що в пілотних епізодах завжди більше наготи та жесті, ніж в усьому іншому серіалі, щоб вони краще продавалися. Це спричиняє суперечку з іншою мадмуазель, коли вривається Велма і б'є Дафні ломом. Просто, бо їй, ну от захотілося. Рандомно відкриває шавку, з якої вивалюється дівчина без мізків. Не в сенсі, що не надто розумна, а реально без мізків. Навіть сам серіал пожартував про це. З цього ми можемо зробити висновки про рівень його гумору. Загрібає на допит і поки чекає на полісменів, ловить галюни. Довго це не продовжується, бо заходять дві детективки-лесбійки. За сумісництвом ще й прийомні батьки Дафни. Дізнаємося, що у Велми зникла мама. Всім реально чхати на це, як в принципі і глядачам. Бо просто сказати, що в персонажа пропала мама, недостатньо, щоб викликати співчуття. От дивовижний світ Гамбола чудово справився з цим. Кожен раз, коли передивляюся, як у Річарда йде батько, сльози навертаються самі собою. Тут же ж зазвичай все просто проговорюється і додаються недоречні коментарі стосовно всього на світі з спробою в постіронію та метагумор. Велма поводить себе як істеричка і хоче лівати, але цього їй не дадуть зробити, бо вона тепер підозрювана у вбивстві. А те, що вона вірувалася зломом бити дівчину просто так, всім байдуже, зруз. Вияснюємо, що Велма та Дафні дружили в дитинстві, але посварилися, бо Руда вибрала компанію гарячих дівчат. Через це вона ображена на них, але детективи знають, що вона не могла заподіяти шкоди бренді. Дійсно, з того, що нам показали, вона просто така доблячка. Повірити не можу, що вона може взагалі хоч когось скривдити. Проте своєї роботи вони робити не хочуть, тому вона сама мусить довести, що невинна, і знайти винуватців скоєного злочину за 24 години. Інакше її запроторять заграти. Вийшовши з відділку, Велма натрапляє на Фреда. Тут він самозакоханий багач-альфач, за яким вона сімпить. Але у нього відносини з Дафною, яка от щойно підійшла, відштовхнула Велму від блондинчика і засмоктала його. Чому тут ці персонажі поводять себе як останні покидьки? Ми ж маємо співпереживати їм, а не відчувати огиду через те, які вони мерзотники. Велма приходить додому, де знайомимося з її батією. Він адвокат і перетирає з донькою за все, що трапилося. Звинувачення у злочині він покладає тільки на неї, бо вона дивна і не контактує нормально з дітьми. Спілкування з дитиною – во! Також він обрюхати офіціантку місцевої забігайлівки. Офіціантку звати Софі. Вона теж обкладає Велму прутнями і припахує її у своєму кафе, де якраз відбуваються поминки дівчини з початку серії. Її подруга співає пісеньку, сенс якої приблизно такий. Давай, танцюй, мала, танцюй, мала. Також всі про подругу були високої думки. Вона була рідкісною шльондрою, але не заслуговувала смерті. Дафна шеймить Велму та ліває з ресторану на задній двір, де зустрічає Фреда, який буквально каже, що хоче стати чоловіком, яким батько хоче бачити його. Якщо просто сказати, що він намагається це зробити, це не буде переконливим. Пам'ятаєте, як у Пові Кунг-фу Панді був конфлікт з батьком перед битвою з Тайлуном? Там ніхто прямо не говорив, що я хочу стати кращим для баті. Це подається цікавішими сценарними та оповідними прийомами, не просто константуванням того, що творці хочуть видати за переживання героя. Велму флешбечить до хороших старих деньків, коли її мама ще була з нею. Вона привчала її розгадувати таємниці. І якщо спочатку їй це було цікаво і запалювало в ній змагальний дух, то потім дівчина робила це з легкістю і останнього разу не відчувала нічого, окрім розчарування від того, що знайшла свої різдвяні подарунки. Мама не хотіла, щоб доця засмучувалася, тому поїхала їй за подарунком, після чого пропала, залишивши покинуту машину та подарунок для доньки. Пішла за хлібом, получається. Велма пообіцяла собі не відкривати дарунок, поки не знайде мами. В зникненні вона почала звинувачувати себе, через що у неї почалися страхітливі галюцинації, які виникають щоразу, коли вона пробує розгадати якусь таємницю. І якщо вся анімація та візуал в серіалі, ну, типу ок, стандартна спрощена сучасна анімація, схожа на яку ми вже бачили в тому ж перезапуску Качиних історій чи Черепашок-ніндзя. Видіння ж Велми – це те, у чому аніматори постаралися. Виглядає досить креативно і справді жахаюче. Певно, єдиний непоганий момент в цьому серіалі. З'являється Шегі. Так, тут його всі кличуть Норвел. Норвіл, чи як це перекладається. Але це завжди було його справжнім ім'ям. А Шегі – прізвисько, тому я буду
називати його так, бо тупо звичніше. Він підвозить її додому і каже, що має підозру стосовно того, хто знеживив дівчину з школи. Вона виступала шкільним репортером від газети, якою він завідує. Він дав їй камеру і відправив до кафе, де працює мачуха Велми. Там вона сфотографувала щось дивне і, скоріш за все, дівчину прибрали, щоб ніхто не дізнався, що на камері. Софія могла взяти її собі, і Велмі потрібно дізнатися, що на її камері. Там не виявляється нічого цікавого, і це не камера Шегі. Велма ловить припадок, від якого його рятує Софі. Підозри стосовно Софі були безпідставними, та й взагалі батя каже, що її матір не пропала, а покинула їх. Велма просто не хоче нічого чути і заперечує факти. Прогнавши ще раз усе в своїх спогадах, вона зрозуміла, що мати просто ненавиділа їх, тому й полишила. Вона розмальовується, вдягається по-іншому і йде жити нове життя, без відчуття провини. Всі одразу в захваті від неї. Вона стає жаданою та обожнюваною. Але якась білявка каже, що все це трюк, аби переконати, що вона не є маньяком. І моментально всі ополчуються проти Велми. Ситуацію рятує Фред, виголошуючи натхненну промову. Чи що, бля? А? Потерялися, бля? Чи що? Але кардинально це ситуації не міняє. Велма змиває макіяж. Її переривають популярні дівки, яких в свою чергу перериває мадам, яка зливає бачок. Добра, ми кохана. Я на унітазі. Чисто творці показують нам свою повагу. Дафні докопується, що якщо Велма хоче забирати її хлопця, най забирає. Фред все одно не дозволяє нікому дивитися на своє тіло і навіть виганяє всіх, коли ходить у туалет в кафе. За це зачіпається дівчина і мчить разом з Шегі щодуху до особняка Фреда. Велма думає, що галюни облишили її, бо вона більше не звинувачує себе в зникненні мами, але знову ловить припадок. І з нього її витягує Шегі, насмішивши своїм щирим признанням в коханні. Не переживай, брате, всі ми були там, знайдеш собі іншу та навіть кращу. Динамо-машина проникає в кімнату Фреда, де він поводить себе як Еджі-злочинець з Діснею. Його секретом було те, що в нього ще не почався пубертат, не росте ніде волосся і борода з вусами. Ну, це ж за до речі. За це його принижує батя і каже, що насміхатимуться й інші. Допустити розголосу не можна, і він хоче щось зробити з Велмою. Проте його зупиняють копи, простріливши коліна. Він не мав на меті нічого поганого і хотів тупо заплатити, щоб вона мовчала. Також вони знаходять ще одну дівчину без мізків, і кількість жертв зростає до двох. За підозру у скоєнні злочину Фреда мають судити. Захищати його буде батя Велми. Шегі і Велма приходять до школи, дивляться на своїх однокласників, які, так би мовити, вживають цукерки. Ти ж знаєш, що таке код 420, так? Так, це код для дорослих, які досі дивляться мультики. Чого? Це типу жарт такий? Ха-ха-ха. Ти дорослий і дивишся мультики з рейтингом для дорослих. Хоча Велма не виглядає як зроблена для дорослих в першу чергу. Тут нема жодної глибини. Персонажі, крім того, що пусті бовванки, без жодного прописаного характеру, ще й поводять себе як останні мерзотники. Теми, які піднімаються, не критикують і не висміюють проблеми сучасного суспільства, а передають через викривлений і збочений спосіб, як криве дзеркало. З тим же гіперболізованим відображенням стану сучасного суспільства і гострою сатирою в рази краще справилися ті ж хлопчики від Амазону. Маєш файну тему для розмови, може б ми якось пізніше це обговорили? Гаразд, солоденький, поговоримо вдома. Жесть, яка показана, показана лише заради жесті, як і матюки. В першій же сцені мульта Велма каже «сука» просто тому, що може сказати «сука» через рейтинг. Жодного сенсу обсесивній лексиці чи жорстокості тут не надається. З одорослюванням і адаптуванням Скубі-Ду до сучасних реалій в рази краще справився серіал «Корпорація Загадка». В ньому добре прописані персонажі, цікавий сюжет і справді цікава детективна лінія. А тут же ж «ну, я шукаю маму, бо вона пропала, і через це я дідусь інсайд». Велмі потрібна справа зникнення її мами з відділку, і вона просить дістати її Дафну. Дафні запрошує за таку послугу 500 баксів. Скільки? За той час батяня зустрічається з сім'єю Фреда. Вони багаті аристократи і власники компанії з виробу аксесуарів і одягу. Батьки хочуть, щоб син був мужнім, дорослим і поважним чоловіком. Фред же абсолютно безпорадний і не здатний на ніщо самостійно. Поводить себе як мала дитина. Батя Велми ж бачить у цьому можливість відмазати пацана і виставити невинною овечкою. Навіть виходить це, але раптом пускається дощ, робить Фреда схожим на «ви самі можете побачити кого», і миттєво знову розчаровує натовп у собі. Так неначе громада – це тупий скот, яким можна маніпулювати за помахом палочки. Велма приходить додому Шегі і знайомиться з його батьками. Батя – психолог, який більше схожий на оригінального Шегі, а мама – директриса школи. І там виникла проблема з, так би мовити, кондитером, який залишає оголошення свого телеграм-каналу під твоїм під'їздом. На його пошуки відправляють прийомних батьків Дафни під прикриттям. Ну, чисто fellow kids moment. Сам Шегі стрімить, коли його відриває Велма і починає клянчити гроші. Він не має ні копійки, тому відмовляє їй, за що від нього йдуть всі глядачі. Дай!
Але він хоче допомогти дівчині, яка йому подобається. Тому витягує свою дудку і пробує йти в ломбард. Дуди сьогодні 5 сотень вічнозелених не коштують, тому він бачить оголошення про розшук місцевого бандита і встріває в дуель. Завдяки фанатам виходить з неї неушкодженим, йому вже готові вручити заслужену винагороду, але він відмовляється і хоче взяти серце дами джентльменським шляхом. Ага, тобто ця сюжетна лінія ні до чого не приводить і наш час витратила даремно. Оце ви спритно придумали. Я навіть спочатку не втямив. Дафні виявляється кондитером, і можна побатрачити трохи на неї. Втюхувати цукерки виявляється не так просто, особливо коли Велма вставляє свої коментарі, куди треба і не треба, та відлякує всіх потенційних покупців. Дафні намагається напоумити Велму, але та вперта і нічого не виходить. Причиною того, чому Дафна бережить цукерками, є зникнення біологічних батьків, і вона відкладає гроші на їх пошуки. Я так бачу, в усіх в цьому серіалі Daddy Issues. Те, як вона ховала цукерки в шкафчик, помічають її прийомні мами. Вони не впізнають свою доньку, Велма і Дафна, між якими раптово проскакує іскра, не тільки метафорична. Розуміють, що треба дріпать! І починається сцена погоні під жахливу музику. О, дайте хоч трек нормальний поставлю. Посітлують валізу, прибивають стіну і відриваються від биків рудою, які відволіклися на рандомну дитину, і вони облишають їх. Дівчата вилазять з смітника, і тут в них проскакує lesbian moment, до якого абсолютно нічого не підводило. Як бачите, події тут відбуваються просто тому, що сценаристам так захотілося. Лишилося останнє замовлення від підозрілого тіпа, яким виявляється її батько. Він не зовсім задоволений, що його донька бережить цукерками, каже, що дасть їй $500, якщо вона доведе, що Фред невинний. В цьому серіалі всі затято не хочуть виконувати свою роботу. Через відсилку до мему вона пробує придумати, як відмазати блондина. До речі, меми. Їх тут вставляють де можна і не можна. Бо меми це ж круто, модно і молодіжно. Всі речі, пов'язані з інтернетом, тут на рівні пізнань бабці з Вайбера. Бачить, що Фред абсолютно безпорадний в нарізанні звичайного стейку. То де там йому до голови, щоб дістати мозок? Доводиться на засіданні, наглядно демонструючи, що він ні до чого не здатний. Це принижує і задіває Фреда, через що він психує і його засуджують. Без жодних доказів, і коли все показує, що він невинний. Батя в депресії через провалений кейс, поки до Велми приходить Дафні і вручає справу її мами. Заговорилися про те, про все, знову приходять галюни, з них Дафна витягує Велму пристрасним поцілунком. Pathetic. Поки Шегі знову у прольоті. Після засосу Дафні просто розвертається і йде. У Велми після такого шок, і вона трохи у відірваному від світу стані. Захоплено розказує про це Шегі і розганяє тему з тим, що Велма гей. Why are you gay? Але не забуваємо, що їй треба маму шукати, а в справі зазначено, що останнє визначене місце знаходження було у Фреда у домі. Фред загрібає у тюлячку і зустрічає злодія з оригінальним прізвиськом – Крадій. До блондина навідуються друзі, але Велму глючить і через розградіяж її виганяють з відділку. Приходити на зустрічі тепер можна тільки Шегі. Той вирішує влаштувати психологічну терапію, ідучи по стопам свого тата. Їх перериває бандит, якого Норвіл сюди запроторив. Оці руки нічого не крали. Шегі лютує і огрібає, після чого його ментально реабілітує батя і вручає кардиган, який працює як лисоправда чудо-жінка, витягуючи з пацієнта все, що тобі потрібно дізнатися. Який зручний сюжетний інструмент. Тому Фред розказує, що вони заїхали в будинок, який батя планував спалити, щоб отримати багато грошей з компенсації за страховку. Але в день підпалу щось трапило. І дім не забавовнився. Тим часом в школі влаштовують уроки з самозахисту для дівчат, щоб уберегти їх від маніяка. Велма уникає Дафну як тільки може після вчорашнього засмоктування, але через те, що їх ставлять разом у спарингу, вони все-таки наважуються поговорити. І Руда питається, чи вона подобається Велмі. Велма виляє від відповіді, що ображає Дафні, і та заїжджає подрузі по таблу з ноги. Сварка продовжується на турнірі, який влаштували серед дівчат для виявлення найбільш вразливої серед них. Керівництво школи видає просто одну геніальну думку за іншу. Подружки в монтажі під хлінову музичку, ніяк ви, бляха, не навчитеся. Баба Бой. Ох, це ж за вираз такий. Піднімаються наверх турнірної таблиці, переговорюють ще раз, і Велма признається, що любить все-таки Дафні. Дафні ж тепер боїться за свій імідж серед крутих дівчат і не знає, чи може прийняти ці почуття. Ті якраз підтягуються сказати, що Велма взагалі не популярна. Ха, я перепрошую, ви давно на Рул 34 заходили? Такі слова задівають Велму, і вона вирішує мститися. Для цього виставляє Дафну вразливою, прочитавши її особистий щоденник перед всіма, за що отримує хейт і по лицю. Опринизити почуття в ці дні набагато гірше, ніж побити когось. Оце так гостро соціальний коментар. Того ж вечора Велма і Дафні зустрічаються і обговорюють всі свої почуття і вирішують залишитися друзями, хоча вони і подобаються одна одній. Після чого Велма дивиться на хтивки Дафни і робить оцю штуку. Це бляха мерзотно бридко. Ще одну дівчину знаходять без мізків, і для того, щоб захистити гарячих дівчат, вони визначають 5 найгарячіших з найгарячіших і дадуть їм персонального охоронця. Як на серіал, який має на меті боротися з цією об'єктивацією, він надто добре розмежує
кожови гарячих і негарячих дівчат, і гіпер, не можна так казати, шрексуалізує їх. Велмі туди попасти не грозить, і всі персонажі не сміхаються з цього. Її було б шкода, якби вона не була таким дратівливим персонажем. Вона розбирається в своїй орієнтації і жаліється на те, що білі хлопці вирішують, що робить дівчат привабливими. Пацани, питання до вас. Ви от щось вирішували? Особисто я? Ні. Оскільки кількість жертв збільшилася, поки Фред був ув'язненим, то його випускають на волю, і він складає список з 5 найгарячіших дівчат і вручає його Велмі. Та йому дає прочитати книжку про фемінізм і внутрішню красу. Він так проникається нею, що починає бачити привабливих для себе дівчат по-іншому. І зненацька закохується в Велму. Список дівчат Велма здає меру. Місцевий садовий бачить, що робить Велму непривабливою, і каже, щоб вона навчила цього потенційних жертв. Проводить уроки з недогляду за собою і малювання розкішниць. А непогані квіти вийшли. Приводить дівчат в такому вигляді до школи, хоче показати результати меру, але уроки не мали жодного впливу на них. Засмучена Велма їде з мачухою по справах, коли раптово починаються перейми і треба звільнити шлях, щоб могла під'їхати швидка. Пробує попросити про допомогу, але згадуємо, що в цьому серіалі всі поводяться як останні мудні і ніхто нічого не робить. Хоче переконати дівчат станцювати, щоб натовп відволікся. Пробує це зробити сама, але нічого не виходить, і раптом дівчата згоджуються і танцюють танець, який певно вони хотіли, щоб завірусився в тіктоці. Адже одного вірусного танцю достатньо для того, щоб серіал був успішним, прибутковим, і його можна було продовжити на ще один сезон. Хлопці як зомбаки ринають за дівчатами, поки Велма розчищає рештки натовпу. Софі спокійно народжує і дякує падчериці за допомогу. Славно звісна сцена тверку, яка триває кілька секунд і вставлена тупо ні для чого. Приходить Фред з залицяннями, який тепер поціновувач глибокого внутрішнього світу, а не піхви. Вона розчаровується в ньому і більше його не любить. Тепер їй подобається Шегі. Велма старається дописатися до Шегі, але він ігнорить її. Тепер відчуваєте, пане Крабс? Через непристойні домагання. Розпуста. Дихає вам в спину. Поліція відмовляється захищати школярок і вводить комендантську годину після 9:00. Ну, жиза виходить. Знову старається підкатувати Фред і вкидає зачіпки стосовно справи Велми. До заїзду в їх дім у ньому жила доктор Една Пердю. Ну і прізвище. Вона була доктором-нейрологиною. Останні роки свого життя вона провела у психлікарні за свої божевільні експерименти. Також дізнаємося, що Шегі уникав Велми через те, що знайшов собі дівчину Джіджі, яка після уроків Велми повірила в себе, зробила свій стиль більш яскравим та виразним. Шегі став ультра-мега-інстинкт Шегі і проти того, щоб Велма завжди користувалася ним, коли потрібно. Моя повага, чоловіче, єдиний нормальний персонаж тут. Зачіпку з докторкою не можна облишати, тому разом з Фредом Велма рушила на пошуки її журналу. В архіві його не виявилося, а останньою людиною, яка його бачила, була мама Велми. Через роздуми про це їй стає погано. Вона галюцинує і розуміє, що їй позаліз треба Шегі. Оскільки через комендантську годину була скасована ночівля шкільного оркестру, вона вирішує провести її в своє будинку, аби заманити туди Норвела без дівчини. Він погоджується помогти, але уникнути Джіджі не виходить, і вона приходить побути з Шегі. Влаштовують батл на флейтах, щоб визначити, чи залишиться Джіджі. Оскільки Джіджі зіграла трішки менш погано, вона залишається, і Дінклі благає, щоб та відпустила Шегі. Джі погоджується і ще розповідає, що Една Пердю – це бабця Шегі. Це мало бути секретом, тому Шег ображається на них обидвох, через що вони знову сваряться, але їх чвари переривають учасники шкільного оркестру, які здичавіли без їжі, яку Фредові не вдалося довести, бо її переїхав ленд-ліз. І тепер їм необхідно нагодувати їх, а виходити через команду не можна нікому, окрім копів. Тому поки Дафні у відчаї, вона вирішує скористатися тим, що її батьки полісмени, у відповідь пообіцявши допомогти з пошуком батьків. Їх вже майже хапають біля забігайлівки, коли Велма вирішує пожертвувати собою і загрібає в СІЗО разом з батьками Шегі. Та мама Шегі обіцяє розповісти все Велмі про Едну Пердю. Вона була блискучим нейрологом і навчилася оживляти мозок поза тілом в таких колбочках, як з футурами. Її розробкою зацікавився генерал і вирішив використати її для шпигування і боротьби з бісовими дітлахами, які сунуть свого носа куди не слід. Його план полягав в тому, щоб помістити мізка солдатів в тіло бунтівників. Операцію він назвав, це важко перекласти з збереженням гри слів, отже, операція Скубі. І це найбільш наближене до Скубі-Ду, що ми отримуємо в цьому серіалі. Створення ідеального шпигуна з кожним роком раз за разом провалювалося. І врешті Една збожеволіла, забарикадувала лабораторію і сховала записи, щоб ніхто не міг їх відтворити. Після чого загриміла в божевільню. Ключ до розгадки, чим пов'язаний маньяк з докторкою, лежить в цій скринці. Але у Велми виникають галюни і перешкоджають відкриттю, виробляючи серце.
серце. До життя її повертають уколом адреналіну. Наступні спроби розповісти цей ключовий секрет завершуються тим самим, що затримує просування справи. Тому вирішують загадати, як з'явилося це видіння загалом. Причиною є те, що вона вірить, що її маму вкрали. А тато каже, що вона пішла сама, і через цей конфлікт пошуки не зрушаться ні на крок. От тягнуть просто заради того, щоб розтягнути. А Велма в той час йде говорити з батьком в стрип-клубі і пробувати переконати його, що мати все-таки зникла, що не виходить. Тому вона лізе на шест, вивалюючи ще трохи крінжу. Тепер вже батя хоче йти на зближення і монтаж з тим, як вони веселяться, з вставками ще решти батьків та дітей. Той самий пресловутий конфлікт, який тут реалізований максимально жахливо і нецікаво. Це раптове бажання до налагодження спілкування з донькою виникло в батька Велми для того, щоб попрацювати. Через що Велма ображається на тата. Йде відкривати скриньку. В кабінеті бачить Шегі, який вирішує стати альфою, а не бетою, як навчив його батько. Галюни справді не перешкоджають і збирають потроху докупи шлях мами Велми до лабораторії Едни. І скоріш за все, її там викрав привид докторки. Починається дискусія, що привидів не існує, і Велма йде роздратована. Шегі своїм раптовим бажанням стати Альфа забив на Джіджі, яку за той час вкусила бджола, їй стало супер погано, і зараз вона ледь жива. Весь мачизм як рукою зняло і пробує загладити провину. Велма приходить до будинку Фреда, щоб подивитися, що там в біса коїться у його підвалі. В підвалі знаходять таємний прохід з цеглин, які прибивають їх. Причмалених знаходить батя і знову гне свою лінію з тим, що її мама пішла, що при огляді лабораторії викликає галюни, і після прохання повірити, батько вірить, що працює і відкликає галюни. Тут вони знайшли папірець з фірмовим словом матері. Велма пробує з'ясувати, що це за слово, поки Софі креативно запрошує батька на фестиваль диму. Це місцева масштабна туса. Для Велми дивно, як хтось може проводити вечірку, коли містом розгулює маньяк, який полює на всіх тут. Але громадяни міста не володіють сильними когнітивними здібностями і вірять, що всіх дівчат почекрижив привид. Це вірить навіть поліція. На фестивалі має бути змагання за корони короля і королеви туману. Всі роблять з цього велику подію. Фред запрошує Дафну на фестиваль, а Велму запросити нікому, тому вона лишається сама вдома. Знаходить підказку в одній з оповідей мами, просвічує секретне послання на листочку, де виявляється телефонний номер. Дзвонить на телефон, де чує зітхання в трубку і розуміє, що маньяк на фестивалі. Для проникнення на фестиваль перевдягається в чоловіка і усіма зусиллями пробує знайти злочинця. Засікає, але її затримує Шегі, який попросив потримати атракціон в повітрі подовше, щоб знову вибачитися перед дівчиною. Не в змозі догнати злодія, Велма бере перерву на перекус і своєю невихованістю приваблює купу дівчат, усвідомлюючи, що найгірші її риси як жінки є найкращими її рисами як чоловіка. Першобутність Велми приваблює ще й Дафні, і вона запрошує її на танок, перериває всіх від веселощів і каже, що привидів не існує, насолоджується своєю новонабутою силою чоловіка. Її висувають на титул короля туману. За короною між Фредом та Шегі виникає змагання, і вони втівають бійку. Джіджі каже, щоб Шегі так не випинався з шкіри, бо їй ця перемога взагалі не важлива. Той же її не слухає і далі сліпо лізе в бійку. Тому Джіджі хоче лівати, поки Велма та Дафні вже на межі засосусу. Але їх перериває Фред, який розсекретив Велму і хоче забрати собі титул короля. Проте його вже отримав Норвіл, який помічає, що його дівчина зникла. Дафна та Велма говорять по душам, здається, примирюються, але їх перериває маньяк, який прийшов по них, і починається пародія на класичну сцену погоні Скубі-Ду. Маньяк ганяється за Велмою та Дафні, а Фред за Шегі в боротьбі за корону. Маньяк наздоганяє їх, але пропадає в тумані. Тут класичні прийоми Скубі-Ду висміяли і вирішили їх використати, ну, просто як їм захочеться, без жодного пояснення принципів роботи. Працює так, як нам зручно. В усіх тут піант, окрім Фреда, який в кімнаті сміху попадається в руки маньяка. Раптово Дафні, Велма, Шегі та Джіджі опиняються придавлені каменем посеред лісу і сваляться як бабки на базарі. Деколи мені здається, що по-іншому тут і розмовляти не вміють. Як вони потрапили сюди, згадують всі по черзі. Дафна та Велма займаються розслідуванням справи мами, і на телефоні маньяка, який випав у нього під час зникнення на фестивалі, вони знаходять фотку гори, до якої вирішують їхати. Дафні весь час листується з гарячою подружкою, яка кидає їй хтивки. Нічого при цьому не каже Велмі, через що у них виникають контри, і вони посилюються, коли Руда каже, що не може поїхати через те, що у неї фотосесія. Велма підробляє галюцинації і так затягує Дафні у поїздку. Джіджі і Шегі рушають у заміський будиночок біля гори, і дівчину розчаровує, що він не розуміє натяків, і в те, що мало бути романтичною поїздкою для двох, вірвалися зайві. Паралельно ще сваляться Дафна і Велма, тому Дафні і Джіджі лівають. Вияснюється, що вдвох покинувших паті були почуття, і Велму це занепокоює ще більше, як і Шегі. Знайшли вони дівчат на
краю урвища і провалилися. Саме так і опинилися тут. Всі контри по чуть-чуть залагоджують, просто поговоривши і з'ясувавши недомовки. Дивовижно, виявляється, непорозуміння та сварки вирішуються от так. Дьоргають камінь туди-сюди і провалюються ще глибше в печери. Велма та Дафна хочуть спробувати побути в стосунках. Let's go, lesbians, let's go! І тут чують Фреда. Він увесь цей час був у підвалі Петра Порошенка. Знаходить там мізки жертв, які з ним починають говорити. Закручує роман одразу з трьома, за що, очевидно, має поплатитися. Але його переривають новоприбулі дівчата, тому він швидко накивує п'ятами, починається завал. Дафні не хоче рятувати мізки, бо вони б не зробили так з Велмою. В останньої ж раптово прокинувся добрий самаритянин, і вона витягує банки з западні. Ледь не падає, але її рятує мама, яка нарешті знайшлася. Її, до речі, звати Дія. Ні, ну Федоров купив інтеграцію не в найкращий мульт, звісно. Показує іконічний фургончик дітлахів, але ще не розформований. Сідають на нього і вилітають з печер. Велма хоче спитати, хто був маньяком, але Дія, вона це його забула. Її завозять в лікарню, діагностують амнезію. Якщо вона переживе стрес за наступні 72 години, то втратить всю свою пам'ять. Тому Велма вирішує виставити, що нічого не трапилося, і приховати факт зради батька і наявності спиногриза. Приводить її додому, де вона потроху пригадує, що робила перед зникненням. Розпаковують подарунок, де виявилися червоні черевички. Ще одне посилання до класичного образу. Дія хоче бути впевнена, що нічого не змінилося і що донька досі відмінниця, чого очевидно не трапилося, тому Велма просить в Шегі підробити її табель. Він приносить його вночі, коли ще Софі вривається до будинку, їх палить маман, і Велма прикидається, що це її дитина, а Шегі – батько. Вона знепритомніла і від шоку згадала, як проникала в лабораторію Едни Пердю. Дія і Велма зближуються трохи, говорять про материнство, те-се, і Дія тут в мене принаймні не викликає відрази, що для цього серіалу вже величезне досягнення. Дафні та Фреда кенселять за те, що вони не хотіли врятувати мізки. Вони страждають. За цією проблемою рода приходить до Велми. Дафна не в курсі всього маскараду, і після введення в курс справи вона допетрує зробити так само і прикидається, що у відносинах з Фредом. У Шегі нарешті прокидається самоповага, і його задовбало, що Велма використовує і крутить ним як хоче. Тому він покидає її з дитиною, і вона заходить в кабінет батька Норвела. І там вона бачить маску зварювальника. Тата виставляють максимально кліповим, типу він маньяк. І Велма без жодних доказів вривається до будинку їх сімейства з озброєними копами. Виявляється, що батяня просто зробив меча синові на подарунок на день народження, який, до речі, сьогодні. Цей врив був останньою краплею для Шегі, який ставив Велму понад усе в своєму житті, тому він забиває на неї і збирається перевестися в іншу школу та переїхати. Після такого ставлення виглядає як цілком логічна дія. Новонабута популярність зближує Дафні з мамою Фреда, Вікторією, і та вже готова передати їй посаду директора компанії їх сім'ї, викинувши при тому на смітник власного сина. Фемінізм. На публіку вони далі прикидаються парою, навіть цілуються, бо їх змусили. Це бачить Велма, але її істерику перериває Дія, і вона вияснює все, про що її обманювали, і каже, що вона це маньяк. Її одразу пов'язали, і Велма не вірить, що вона може бути винною. Проте на допиті Дія каже, що викрадала мізки дівчат, щоб пересадити їх своїй доньці. Велма далі не вірить і хоче потрапити в камеру до мами, яку щойно приговорили до електричного стільця. Дафні приходить до мами Фреда і та розповідає, як це бути головою такої мегакорпорації, та просить допомоги, щоб навчити бездарного синка стратегічного мислення, яким оперувала вона, щоб врятувати свою репутацію. До мажорчика приходить Велма і просить допомогти, щоб той посадив її. Фред рейджить, бо мама не думає, що він спроможний перебрати на себе бізнес, і вкидають натяки на команду, яка збереться в майбутньому. Тим не менш, він допомагає посадити її. Вона зустрічається з мамою і розуміє, що Дію загіпнотизували. В той час Дафні знаходить записку від своїх батьків, які принесли те, що може привести до маньяка, і цим виявляється годинник. Нимче загіпнотизували Велму, щоб вона не розслідувала справу мами і спровокували тим самим галюцинації. Він належав Гаррі Мітингу, генералу, що найняв Едну Пердю для проекту Скубі. Був майстром гіпнозу, і схоже, це може бути він, але його вже давно нема в живих. Від роздумів, хто б це міг бути, Дафну відриває Вікторія. Велма приходить до школи з'ясувати, чи хтось з викрадених дівчат впізнає годинник. Ніхто не знає, звідки він, а Джіджі налітає на Велму за те, що вона не цінувала Шегі, коли він у неї був завжди, і надсилав їй тисячі голосових повідомлень. Вона прослуховує всю незліченну кількість голосових і її пробиває на сльозу, і вона розуміє, що вона втратила. Також з'ясовує, що мамині окуляри, які вона носить, були зроблені компанією Фредової сім'ї, і вона рушає до його будинку, пробує проникнути в лабораторію, перед тим лишивши голосове Шегі. Знаходить лігво маньяка, де лежать Фред та Дафні. Тут вона вперше за весь серіал губить окуляри, злодюга відволікається, Велма проникає до Дафни, хоче спробувати визволити, але маньяк перериває їх. Вони його знешкоджують і зв'язують. Роздумують, хто були жертвами, і після двох гарячих дівчат наступна була вибрана рандомно, щоб визволити Фреда з в'язниці.
в'язниці. А Фред на волі був потрібний, тому що маньяком виявилася його мама Вікторія, донька генерала Мітинга. Все це вона робила для того, щоб замінити мозок Фреда на мозок когось більш здібного. Не хотіла втрачати справу всього свого життя через якогось бевзя, як це було з операцією Скубі. Все пройшло успішно, але генерал захотів присвоїти усі почесті собі, тому Една обернула процес пересадки, знищила усі свої напрацювання для того, щоб ніхто не зміг відтворити зроблене. Вона мовчала і за це її запроторили в дурку, а сім'я генерала втратила все після закриття проекту. Для того, щоб врятувати себе від злиднів, Віка одружилася на батькові Фреда, годинниками компанії якого користувався її тато для гіпнозу. Мізки популярної дівчини їй було потрібні, аби та насолодилася всією силою буття чоловіком, директором мегакорпорації. Але тепер вона допетрила, що краще переслідити мізки Велми, чим вона і хоче зайнятися, за допомогою свого загіпнотизованого чоловіка. Велма вже погоджується, щоб розізлити Фреда. Фред кидається за матір'ю в погоню, вона його переконує, що в неї вселився привид докторки, і оскільки мозком він, власне, досі не оволодів, то тепер вони під дулом пістолета. Цілуються, Велма каже, що любить Шегі. І про вовка промовка. Він влітає з двох ніг і рятує дівчат від кулі, поки Віку розчавив валун. За розгадування справи маньяка їх нагороджують ключами від міста. Але це ще не кінець, і нам залишають кліфхенгер з раптовим нападом на шерифа. І цю штуку вже продовжили на другий сезон. Дивлячись, який хай піднявся навколо цього, і що це був топ-1 мультсеріал HBO Max по переглядам, не дивно. Хейтвочинг реальний, любі мої. Ну що ж можу сказати? Це жахливо. Всього, чого ти тут чекаєш від серіалу про Скубі-Ду, немає. Всі посилання та класичні фішки Скубі-Ду висміюються не в хорошій манері з відданням належних почестей, а просто знущання і використання їх в сюжеті за принципом «ну, бо нам так захотілося». Різноманітні посилання до старих образів промайнули кілька разів, але то просто на декілька секунд, то в кривому дзеркалі. Серіал і сам наче свідомий, що він кепський перезапуск. Прямо перемовляється кілька разів, але усвідомлення своєї нікчемності не робить його менш нікчемним. Ну і як не згадати слона в кімнаті? Приславута повісточка. І мені от абсолютно байдуже, якого кольору шкіри персонаж. Яка орієнтація і яка стать? Найхоч сіро-буро-малиновий прибулець з Нібіру із бетономішалкою межі ніг. Просто зробіть хорошого персонажа. Тут же своїми одвічними коментарями з соціальної справедливості, неначе вирвані прямісінько з найглибших глибин Твіттера, псується вся атмосфера, яка б мала бути вибудована, та й самі собі вони часто суперечать. Гіпершрексуалізуючи персонажів, типу, щоб висміяти, чи типу, щоб робили арти на сайтах цікавого характеру. Вони навіть намагалися вставляти меми до місця і не до місця, але не думаю, що вийде замемити хоч один момент з цього мультсеріалу. Меми – це мистецтво дуже тонке, і спеціально ти мем не зробиш. Коли ти маєш прямий намір зробити з певного моменту мем, це провалиться з тріском. Навіть абстрагуючись від усієї цієї дичини, сам детективний сюжет дуже посередній в найкращому випадку. Ні в яке порівняння не йде з метерами жанру, та навіть зі старими ітераціями Скубі-Ду. Тим паче з корпорація Загадка, яка досі залишається найкращим втіленням Скубі-Ду, принаймні для мене. План злодійки зв'язаний білими нитками і вдавався, ну, бо везло. І діяла вона абсолютно алогічно. Про мотивацію «я хочу замінити мозок мого сина на жіночий, бо він тупий мужик» я навіть говорити не буду. Єдиним спасінням для цього серіалу може бути введення Скубі-Ду і грамотне обігрування приколів. Проте поки що я не бачу нічого доброго тут і категорично не раджу до перегляду. Якщо хочете подивитися щось хороше про Скубі-Ду для дорослішої аудиторії із нальотом Gravity Falls, вкотре скажу про корпорацію Загадка. А якщо хороший постмодерновий гумор, то дивіться «Дивовижниць» від Гамбола. Жодної причини дивитися Велму я не бачу. Дякую за підтримку моїм патронам та окремо подяка Ользі Ткаленко за щедрий донат на банку Моно з коментарем «менше ніж 3». Величезне спасибі, от просто не знаю. Сердечко. Нарешті у мене працюють коментарі в Монобанку, тому можете надсилати свої донати за підтримкою та питаннями на банку за посиланням в описі. І я відповім тут чи в своєму телеграмі. Па-па і до зустрічі в новому відеокролику з глибокими роздумами про дитячі мультики.